Україна, але колядує. Всі ми зачекали з перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: «Діти, мої діти, всі будемо разом у серцях радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився, славімо Його!» Позолотила доли гори, ліси, далекі її простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився. Oh!
Вифлеєм і поміж гір спів величний залунав. Сяйво засліпило зір, і хор ангелів співав. Шлях прокладений. А зоря вкаже нам дорогу. То чого ми марнуємо час? Ходімо, глянемо і поклонимося з дарами. Ота наш Господь і цар. А як переливається, немов діамант. Це справжнє диво. Ще трішки, ми вже майже прийшли. Три мудреці, царі, волхви чи королі, як би ми їх сьогодні не називали, були не лише особами, котрих знаємо із різдвяних вистав, але й для кожного з нас вони ще є важливим символом, сенс якого полягає у їхньому дарунку – ладан, золото і миру. Ладан – символ молитви, спілкування з Богом та присутності Бога у храмі, має стати й нашим особистим дарунком новонародженому Христові. Це не окремий елемент історії минулих віків, а живий приклад, що надихає кожного з нас так само відвідати Христа, поспілкуватися з ним у храмі і принести щирий молитовний дар. Золото – дарунок Христу як цареві, тобто певна пожертва. Потрібно усвідомлювати, що не золото є нашим Богом та царем, а живий Ісус. Робити все, щоб Він справді народився у наших серцях, домівках, у нашій Україні. Врешті мирок – дарунок Христові як людині, адже в давнину всіх померлих помазували миром. Дарунок, що вітав повне воплочення Христа. Ставка мо, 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 ставка мо
напевно, вже до нас колядники йдуть. Товариші, дівчатка, не боріться. Оксанка, наливай узвар, наталюй, неси голубці і вареники. А я піду вправі трохи сала. А ви все гарно приготуйте і зустрічайте наших колядників, щоб всі рейдили, що ми дуже порядні господарі. Дозвольте нам заколядувати. Колядуйте, як вмієте, і що маєте сили. Ну, але дивіться, бисте на 20-ті куплеті саме змовили. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте, дітко, п'ятака. За столом не в полі, як за плугом. Хто рано говорить, той рано спішить до мори. Оздоровляю до столів, дайте нам коляду, бо вже далі йду. Дайте шкварками пироги, бо смерзли в ноги ми. Ноги свої в коляду нігде не беру. Найтанцюють на печі, беріть ліпше поручі. Як не дасте кліч, пустимо в хату миш. Як не дасте доходу, перевернемо хату на воду. Миші нам вже не страшні, з'їли зуби обдукачі. А вам, колядничкам, всякого добра багато на столі. Заходьте і співайте коляду багато. Добрий вечір, дорогі пане господарі, радуйся, колядуйся, земне син Божий, народися. Ну, блин!
читайте, бринички. Та брід голубці. Берете? Та музикант, я дивлюся, ми ж так тихо сидимо, може безмо закулятували? Ну закривали нам роти пан Мухаві, потім каже, може безмо закулятували. Ні, що ти маєш знищатись? Я кулядава, не з рогами, не знаєте, хто стало. Майя, ви запустирайте? Християнства, старовинні обряди церква поступово поєднала із умовною датою – народження Ісуса Христа. Колядки виконують гурти хлопців та дівчат, старші навчали молодь колядувати давніх колядок упродовж усього Пилипівського посту. До гурту колядників обов'язково входять музиканти з пампухами, з трембіту, з крипками, з пляшками та ще мали, з бубном і з дзвонами. Всім приходили музиканти. Також є плясачі, то такі дєдзі, парубки, які вміли різні штуки витворяти, що виконують ритуальні, так би мовити, танці. Один із учасників, перебираючи за кузу, та розважав господарів і всіх, хто був вдома, своїми жартами та витівками. Обов'язковим вбранням колядників є вишита сорочка, баранково-чорна шапка, широкий шкіряний пояс, сардак або кожух, штани гачі червоного або чорного сукна. Тільки багато не те, що ви дякуємо вам, пане господарю, і вам, пані господине, за таке гарне частування, за такі смачні пиріжки. Ми у вас поглядували, йдемо ще до ваших сусідів. Ну так, ми ще обрадят. Що завтра приходять. Прийдемо, дякуємо вам, пане. Христос рождається! Славімо Його! А чи пускаєте вертеп до хати? Господарю, ви запишли запитати за вертеп? Пускає? Заходіть, заходіть! Ну все. Присідайте. Христос народився, добрі люди! З Різдвом вітаю я всіх вас! Хай згине люта кривда всюди! Народжений, хай ощасливить браз! То що, яка дитина? Не допущу цього, бо я є тут царем. Та навіть вже сьогодні вона згине. Гей, воїни! Рушайте Вифлеєм, усіх малих дітей там нищіть і карайте. У неї сідлайте і рушайте враз. Виходить хлопчиків, усіх там постинайте. Виконайте негайно мій наказ. Наказ святий для нас, зроблено все буде. Гей, воїн мій вірний! Ну то що, сидіть убиті? Так, він цар. 10 000 і 4 малих дітей на смерть били. Христа не знайшли, Христа не знайшли. Не тішся, іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає. Знай же, іроде лукавий, ось тобі новина. Межі діть мене убили ви Божого сина. Що? Бунт? Зрада? О смерти? Смерти, моя мила, ти всякий бунт ущен душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай світу згинуть усі добрі люди. Ого, ні, синку, нам їх не здавали.
Спитаюсь туди зі мною, по темряви і вічності палати. Це молодиця в яскині має владу світі нині. Муж я її мотити, а тебе я маю вбити. О, тут вже чує грішну душу, її з собою взяти в пеклу. Гей, сторожа! Вона вже не поможе. Чи вже всі накази дав? Чи про себе пам'ятав? Я тобі, я смерть, поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоб грішник порвати. Тож настала та хвилина, настав час тебе скарати. О смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу. Усю тебе я озолочу. Від мене не відкупишся ти злотом, вражі сину. Пішли зі мною в домовину. Ходім, ходім, мій любий цар, тебе з мулею покупаю. Ходім зі мною в першу, а нам з тобою буде дуже тепло. Ой, Боже, що ж ти наробив? За що ж так марно всі дітей любив? Вирівився не родити, ніж так Бога образити. Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий. Відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мо зброю сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий. Щороку християнські родини з настанням величного свята Різдва 7 січня чекають у своїх домівках на прихід вертепу. Такий собі мандрівний театр, який з хати до хати прославляє новонародженого Ісуса Христа у Вифлеємі. Час не довго.
Небо зорями ясними вклоняється Богу, освітлює до дитини ясний шлях, дорогу, щоб усі, хто його любить і чекає щиро, змогли своє життя віддати і душу принести в офіру. Місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста Діва Мати породила сина, там пречиста, чиста цікаво кожен вдивляється у ту сцену, правда? Кожен з вас. А більше того, вдивляєтеся, що я тримаю в руці. Хто знає, прошу сказати. Свічка. То є світло, яке приходить у світ. Чи не про це я написав сьогоднішній спектакль? Ще раз представлюся. Я автор тої п'єси, яку ви дивитеся і будете споглядати далі. Щоб особисто з вами зустрітися, я завітав на передсцену. Хочу коротко сказати, що ви вже встигли помітити. Ось світло. Для того, аби ми кожен вдивлялися в те, що побачимо. Побачимо далі і бачимо зараз. У цій п'єсі є чотири дії, кожна з яких переповідає нам фрагмент
історії українського народу. Чи не так? Погоджуєтеся, це прекрасно. Адже ми побачили, як українська культура влилася в нашому народі і перетворилася в щось надзвичайне. Христос прийшов до української хати, ми це бачили. Ми бачили, як вертеп приходить до хати і що розповідає нам, що Христос народився. Так бачить не тільки автор, але кожен з вас. Однак те, що приготовано далі, хочу зачитати. Тому я дозволю собі присісти разом з вами, аби вдивлятися у сучасні реалії нашої країни. Тому під ваші оплески я пройду собі і розповім вам, що буде далі. То як? Ви готові? Глуха ніч. Пригадую, такої тиші я вже давненько не чув. А повірте, у стінах поміж книг я встиг віднайти та запам'ятати, яким є спокій. Такий собі, немов би, рай. Такий закуток тиші, який потрібен для будь-кого, не тільки автора, який пише ту чи іншу п'єсу. Та поміж сплетінням тиші і людських доль, які проглядалися в моїх думках, було щось інше. Час, немов би, зупинився. Насправді, в якусь мить серед вихру тривоги, вибухів, болю, відчаю, все навколо заспокоїлось, немов би раптовий сон нагрянув на мене. Ми будемо лише здогадуватися, що було перед тим. Однак Різдво – це святий час, яким ми сьогодні оперуємо з вами, в якому ми перебуваємо і який настав там, де зараз ми його побачимо. Бог освятив світ своєю присутністю поміж куль, снарядів, тої техніки і зброї, яка насувалася на нашу землю. І одразу скажу вам, дива трапляються. Тож вашій увазі. Мріють діти
весна. Закриваю очі, то повертаюся додому. Там у снах лише ти, і ти так близько. В той момент минає страх. Я щоночі молюся, щоб ти повернувся живий. Не минає дня без думки, як ти там. У цей святий вечір не знаю як, але мені здається, що ти поруч. Thank you.
то як? Бачимо кульмінація, де добро перемагає зло у різдвяну ніч. Та це ще не кінець. Він лише початок чогось нового. То готові ви вдивлятися в наступну сцену? Сина Марія Пречиста, сина породила на спасіння людям, хай в кожній силі в серці радість буде. Заспіваймо Бога, прославляймо, Христос народився, славімо Його. Разом з нами всі Христа вітаймо, Христос народився, славімо Його. На нічному небі зірка ясно сяє, щиру віру і надію у серця вселяє. Віру і надію Україні миру, просимо Ісуса в тебе і благаєм щиро. Заспіваймо Бога, прославляймо, Христос народився, славімо Його. Разом з нами всі Христа вітаймо, Христос народився, славімо Його. Холодному окопі чи весна чужині, хай лунає слава Богові святому, і нехай усі герої вернуться додому. Заспіваймо Бога, прославляймо, Христос народився, славімо Його. Разом з нами всі Христа вітаймо, Христос народився. Славімо Його. Ось що чекає нас далі. Це славетна пригода наших воїнів. Здається мені, що той скотч жовтий стане у мені в пригоді. На все добре, не бійтеся темряви світлої днини. Довго ще нам на ті пироги чекати. Бо ми скоро зустрічемо і без тебе повечеряємо. Моя Мироська, як зажне то все готувати, то я заступаю з хати, бо то є невитримана година. Що ви так пізно сідаєте дом вечеряти? А, ви напевно не постите відрання, та й сиди спішите. Та яке? Та заки ковдри, коври повитріпуємо, заки підлогу помиємо. А я ще поки господарку обійду, та їм то вже вечір. Та ти ні в року й газда, бо там того року я вже, о, як кіт спав у шестій. А моя голубці таки накрутила, що і днем моглася вся сім'я наїсти. Орки довбані. А які то орки, то чорти сценку репетирують. А мені здається, що то наші їх до пекла відправляють. А й справді то наші. Залужний казав, що повний пакет подарунків на Різдво їм дасть. От і добре, їм бракувало чогось до святкового столу. 155-ки їм на стіл бракує.
Ей, Миколо, ходи сюди, що там сам сів собі в темноті? Та мені так ніби ближче до рідного дому. Буде тобі ближче, як лети. А ну, бігом сюди, вона тебе чекає вдома, живим чи ні? Так дуже класно. Так, а ось і вареники, свіженькі, смакота. Ей, гей, а ну руками не чіпати. Ми що тут, якісь дикуни чи що? Ну нарешті дочекалися, бо я вже голодний як Бог. Помолимось, хлопці, до Бога і Пресвятої. Хай благословить нам вечір святий зустріти в спокій. Нараз все стихло і не було чути жодного пострілу. Та ніч не для усіх видалась такою спокійною та тихою. На різних відрізках фронту точилися жорсткі бої. Здавалось, що пекло розкрило свою пащу, а звідти дикий несамовитий рев, змішаний із гуркотом, наближався до позицій наших хлопців. Небо було чисте, ясно вкрите зорями, а поміж них одна світила найяскравіше. Мабуть, провісниця чогось незбагненного нового. Празднує живо й радо, коляда щедріка. Щоб ще цією водою і з вечерею святою, коляда щедріка. Колядує і щедрує, зів'єднає коляда. Щедруєм, зрівнає коляда, зрівнає коляда, зрівнає коляда. Мир спочиває, дитятко, на сіні, наче сниться Бог Отець сам своїй дитині, наче ангели йому пісеньки співають, і народженого Спаса у них прославляють. Я візьму його на руки і пригорну до серця, воно мені від радості так шалено б'ється, бо не може осягнути це велике чудо, що творець усього світу спить на моїх грудях. О,
Марія, подивись, дитятко проснулось і ласкаво, і привіт до нас посміхнулось. Стихли воли, стихли вівці, клякнули, схилились, немов перед дитиною вони поклонились. Просимо тебе, милосердне, Господи, владико, що зійшов на грішну землю у людському вигляді. Навчи нас цінувати створене тобою і любити, і прощати з добром і любов'ю. І хоч куди б тебе не завела дорога, в житті до світла ти тягнись. Тримайся міцно ти за руку Божу, перед іде крізь вир, випробувань і бід. Бо все в тобі цікава штука, вибір, воля. Вона як поводир, часом веде від всіх сліпа сліпих. Але чи то кінець фатальний, чи лиш спроба, то не мені навчати вас усіх. А зараз просимо всіх наших учасників вийти на сцену, глядачів, просимо піднятися та заколядувати разом. Колядку Бог предвічний, слава Богу! Завершили ми цей цикл різдвяних свят у цьому році. Свято Розколяди ми завершуємо сьогодні і кажемо щире спасибі усім нашим учасникам, а це і наші актори, які є на сцені, і наші глядачі, які є по той бік сцени. Щире спасибі, тому оплески одні для одних даруємо сьогодні. Я за спокій, за Господа,